І останнє питання, про яке кілька тижнів багато піднімається, багато шуму, багато істерик, пов'язані із кредитом Європейського банку для теплокомуненерго. Багато сьогодні популізму і брехні лунає. Якщо не помиляюсь, годину тому тут секретар міської ради жахи наводив на громаду міста. От, відчувається, що людина взагалі не розуміє, про що вона говорить. От я розумію, що з такою швидкою, надзвичайно швидкою вищою освітою Олександра Романовича, який за рік зумів стати дипломованим юристом, от йому важко осягнути деякі речі, пов'язані з роботою міжнародних фінансових інституцій, з роботою комунальних підприємств і так далі, і так далі. Тому хотів би дещо проінформувати. По-перше, на цьому тижні я дав доручення керівнику теплокомуненерго зустрітися з пресою і прозвітувати про використання і результати роботи підприємства у зв'язку із реалізацією проєкту спільно з Європейським банком реконструкції розвитку. В загальних рисах вам можу сказати таке, що ми маємо хороший економічний ефект. Станом на сьогоднішній день, по сьогоднішніх цінах на газ, лише комунальне підприємство «Теплокомуненерго» заощаджує в рік більше 19 мільйонів гривень за рахунок тих заходів, які були проведені в рамках кредиту ЄБР. Крім того, сьогодні вже можна говорити, що більше 5, а можливо більше 7 мільйонів гривень заощаджують громадяни, не платячи за надлишкове тепло. Це мова йде про ті 104 будинки, багатоповерхових, в яких встановлені індивідуальні теплові пункти. Я вам скажу, що за перші 2 місяці опалювального сезону жителі, мешканці цих будинків заплатили на 3,5 мільйони гривень менше, ніж мали би заплатити, якби ці індивідуальні теплові пункти не були встановлені. Тобто гроші, по суті, вклало підприємство. Підприємство саме виграло від зменшення споживання тепла, зокрема, по встановленню ІТП місто економить близько 4 мільйонів гривень і ще близько 6 мільйонів гривень економлять безпосередньо громадяни, які користуються цим обладнанням. Тобто економія 19 мільйонів гривень – це за сьогоднішніми цінами на газ для населення. З 1 квітня при перегляді цін і підняттю цін на газ для населення, а сьогодні реально газ для населення продається за ціною десь приблизно в 4 рази нижче, ніж ринкова ціна. Тобто ціну необхідно піднімати приблизно в 4 рази. Сьогодні дискутуються питання в уряді щодо разового чи поетапного підвищення цієї ціни. Але максимальні проекти, які розглядаються, це на початок 2017 року вийти на повну вартість, на ціну, яка буде повністю перекривати вартість природного газу, то ці 19 мільйонів гривень перетворяться приблизно в 45-50 мільйонів гривень щорічної економії. Це та сума, якої цілком вистачає підприємству для того, щоб обслуговувати кредит ЄБРР, тобто економічний ефект, економія, яку отримує, достатньо для того, щоб і сплачувати відсотки, і сплачувати тіло кредиту. Ніяких проблем із цим, так би мовити, нема відбою від делегації практично. Щотижня ми тут і поспішаю в зв'язку з подорожчанням газу. Станом на сьогоднішній день, це ціни без ПДВ. Вінниця – 401 гривня за гігакалорію. Луцьк – 327 гривень. Дніпропетровськ – 384 гривні. Кіровоград – 326. Львів – 397. Полтава – 315. Рівне – 369.
Суми 344. Херсон 352. Черкаси 301 гривень. Менше нас тільки в Запоріжжі 285 гривень за гігакалорію. Ось результат, який ми отримали завдяки тому, що ми міняли труби, зменшували втрати в мережах. У нас за рахунок цього проєкту втрати в мережах з 13% скоротились до 8%.